заправка Сівалки. Зробили другий клапан з хоботу. Із цього, із джинсів. Этот самый, калоша. Так происходит заправка. Будем пробовать идти. Батько сам зробив по другому принципу. Заслонка відкриває. От якщо видно, батько на себе потяг. Погода така, що вроді ось лине. Ну десь Бог нас обмене, ми поки таки досіємо. Це такі діла. Все, всім пока.